Дуже гарний котик, інтерактивний. Зараз покажу, що він у нас робить. Має такий ошейничок. Стан хороший. Бренд. Тут включається. Є два режими. Зі звуками відкриває очки, рухає головою. Заснув. Спить, і він дихає, храпить. Мурчить, коли його почухати. Можна в інтернеті от хвостиком рухає. В інтернеті можна ще глянути, як з ним гратися. Стан хороший. М'явкає. Мурчить. На такі іграшки потрібні батарейки нові. Такий. Таке гарне котенятко інтерактивне.